Вітаю вас. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі другий день фестивалю «Джаз-Бес». Виступають музиканти з Німеччини, Кот-д'Івуар і Польщі. 2 тонни продуктів та медикаментів зібрали тернопільські пластуни для бійців на сході України. Військовослужбовці, поліцейські та пожежники змагаються на відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання. Сьогодні в Тернополі другий день 19-го міжнародного фестивалю сучасної імпровізаційної музики «Джаз-Бес». У ньому беруть участь джазові виконавці з України, Польщі, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Зараз у драмтеатрі перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми зараз знаходимося у холі драмтеатру, оскільки ще не розпочалися виступи гуртів. Зараз тут збираються учасники та відвідувачі фестивалю «Джаз-Бес». Нагадаю, сьогодні першими на сцену фестивалю вийдуть учасники Ярош Орган Тріо з Польщі. Вони виступатимуть разом з польською джазовою виконавицею Катериною Міровською. Вони зараз готуються до виступу, але на сцені їх поки що немає. Зазначу, лідером гурту Ярош Орган є барабанщик Przemysław Ярош. Раніше він працював з іншими польськими музикантами у Польщі, а потім вже створив тріо разом з такими музикантами, як Томаш Прухніцький та Каєтан Галос. Їхній перший альбом вийшов навесні 2016 року. Сьогодні вони гратимуть композиції з цього альбому, а також нові композиції. А другими на сцену вже вийдуть учасники німецько-африканського гурту «Ганс Людеман Тріо і Войр». З ними ми поспілкувалися на репетиції, тому більше про це дивіться у сюжеті. Ганс Людеман Тріо і Войр в Тернополі виступатимуть вперше, каже лідер тріо Ганс Людеман. Музикант розповів, що гратимуть сьогодні. Особливістю нашої музики є те, що ми використовуємо африканські мотиви, класичні та джазові, у нашій музиці. Коли ми пишемо музику, це частина нашого власного досвіду та досвіду сучасного світу. Тим більше, що ми, німці, граємо джаз із африканським музикантом. Це теж по-сучасному. Можливо, ми отримуємо натхнення і в Тернополі, і це ще якось вплине на нашу творчість. Серед учасників тріо – музикант з республіки Кот-д'Івуар Алі Кейта. Він грає на балафоні. Це західноафриканський дерев'яний ударний інструмент. Завтра – останній день фестивалю в Тернополі. Хто виступатиме, розповів директор тернопільської програми «Джаз-Бес» Олег Макогін. Перший колектив – поляки будуть виступати, з якими буде грати відомий польський скрипач, професор Казимір Дебський. Це якби така колаборація з іншими польськими музикантами, де він класичний скрипач, пробує різні, експериментує в музиці, в тому числі в імпровізаційній, джазовій музиці. І ми його послухаємо. Він відомий багатьом нашим, в тому числі слухачам, але просто ми про нього не знали, тому що він автор музики до кінофільму «Огнем і мечем» по Сінкевичу, відомого кінофільму. А закривати програму буде наш хедлайнер, тріо з Сполучених Штатів Америки «ЄС». Це такі добротні американські джазмени. Ну, Америка, відомо, нас започаткувала джаз, і через то музиканти, які приїжджають звідти, завжди нам цікаві. Тріо грає теж свою музику, ну, ми дуже очікуємо їх і сподіваємося, що всім сподобається. Цьогоріч фестиваль «Джаз-Бес» проходить у Тернополі в 14-те. В Україні та в польських містах він відбувається 20-й рік поспіль, каже менеджерка фестивалю Марія Юрчак. 2 тонни продуктів та медикаментів зібрали тернопільські пластуни для бійців на сході України. Це зробили під час акції «Солдати, ми про тебе не забудемо». Сьогодні зібрані речі передали волонтерам спілки бійців і ветеранів АТО, які відправлять їх на передову. Зібрані речі тернопільські пластуни завантажують в мікроавтобус, щоб перевезти їх у спілку бійців і ветеранів АТО. Військовий волонтер Богдан Муха розповідає, що передають бійцям.
Це лише частина, яку ви бачите, що ми зібрали, бо вже частину батьки завезли туди напряму, на спілку. Це продукти харчування, макаронні вироби, крупи, картопля, олія. Також і про дітей не забули, тому що, скажімо так, на носі Миколая, і іграшки, солодощі, отаке для дітей з прифронтових зон. Пластунка Христина Жуковська розповіла, як збирали допомогу під час акції. Ми долучилися всім куреним. В нас є гуртки, які зібрали певну кількість харчів і передали вже від куреня. І так кожен гурток зібрав речі або харчі, і так ми долучилися. Зараз пластуни передають пакунки на склад спілки бійців і ветеранів АТО. У нас вивіска міський чоловік. Добрий день. За рішенням правління нашої організації спілки бійців і волонтерів АТО, ми вирішили Тернопільський пласт нагородити орденом. З нагоди Міжнародного дня волонтерів, вагомий внесок у створення та розбудову держави Україна, надання безкорисної волонтерської допомоги захисникам вітчизни, інвалідам війни та сім'ям загиблих нагородити орденом за волонтерську діяльність Національну скаутську організацію «Пласт» станції Тернопіль. Як подяка від ветеранів. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Зібрані речі посортують і відправлять поштою, каже керівник громадської організації «Спілка бійців та ветеранів АТО «Сила України» Зиновій Гладчук. Ми буквально на днях будемо формувати подарунки для дітей, ветеранів, інвалідів і сім'ї загиблих, для маленьких, там у нас, такі категорії до 12 років. Тому ми пересортуємо все, що тут є. Упакуємо, щоб воно не побилося, бо стекляна тара. Зафасуємо і, скажімо, машину не вигідно на то наняти, але в нас через пошту ми відправляємо, і там зустрічають цей груз волонтери і вже розкидають по бригадах, по точках. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Збирали допомогу для військових впродовж 2 тижнів. Акцію «Солдати, ми про тебе не забудемо» тернопільські пластуни проводять із 2016 року. За цей час назбирали і передали більше 5 тонн допомоги, розповів волонтер Богдан Муха. Військовослужбовці, поліцейські та пожежники у ці хвилини змагаються на відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання. Змагання присвячені пам'яті воїна АТО Юрія Горайського, бійця 73-го морського центру спецоперацій, який загинув у березні 2016 року, повідомив співорганізатор турніру Андрій Рибак. Співорганізатор чемпіонату Андрій Рибак каже, цього року учасників поділили на 2 вікові категорії. Змагаються вони у 3 дисциплінах. 50 метрів вільним стилем. Цьогоріч ми поділили їх на 2 категорії. Це спортсмени до 40 років і спортсмени старше 40 років. Також буде 50 метрів пронирювання під водою і естафета 4 по 50 метрів вільним стилем. Загалом близько 50 учасників зі всієї України. Андрій Зведенюк на чемпіонат з плавання імені Юрія Горайського приїхав з Рівного. Його команда у складі 6 чоловіків бере участь у цих змаганнях 2-й рік поспіль. Перший раз ми сюди приїхали в минулому році, оскільки отримали запрошення і прийняли рішення, що потрібно уважити героя АТО Юрія Горайського. І відповідно, щорічно в нас проводяться змагання серед поліцейських головного управління Національної поліції в Рівненській області. І ми вибрали кращих в команди, щоб представити в сусідній області наш колектив. Відповідно, в минулому році ми зайняли 1-е місце. Побратим Юрія Горайського з позивним «Беркут» участь у турнірі бере вперше. Він розповів, яким був Юрій Горайський. Він був легке спілкування. Постійно шутив. В нас без юмора не було, ми завжди шутили. Він, як коли з нами працював, то постійні шутки. Незалежно, що відбувається. Стріляють, не стріляють, п'ємо каву. Постійно шутки, постійний хороший настрій. У цих змаганнях вже 3-й рік проходить. Кожен раз я хотів приїхати сюди, але не виходило. А так як я з Юрою товаришував, так що це причина приїхати, побачити їхніх рідних, пам'ятати Юру, тому що часу не вистачає, приїжджати. А такі змагання, почтити його пам'ять, це дуже хороший привід приїхати сюди. На чемпіонат прийшли рідні Юрія Горайського.
хлопці завжди раді бачити хлопців, котрі приїжджають. Дорога не близька. От, але нам приємно, що керівництво частини, загалом керівництво ССО за те, щоб це відбувалося, і за те, щоб військові приїжджали і брали участь, що вони не байдужі до нас. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіонат стартував вчора. Змагалися діти віком від 10 до 16 років. Зареєструвалися 10 команд – з Тернополя, Івано-Франківська, Одеси, Червонограда, Хмельницького, Вінниці, Теофіполя і Вараша. У старшій групі серед хлопців перше місце зайняв Богдан Кириленко з Хмельницького. У молодшій групі – Максим Берков з Одеси. Серед дівчат перемогла Аліна Башловка з Червонограда в старшій групі і Софія Пенданівська з Тернополя у молодшій. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. А щоб переглянути більше матеріалів, заходьте на нашу Facebook-сторінку і сайт Новини Суспільного. На все добре!